Франція та Великобританія спорядили гуманітарну допомогу на свої острови, що постраждали через ураган Ірма. На острів Сен-Мартен, який першим відчув на собі удар стихії, прибув військовий літак із продуктами, ліками та товарами першої необхідності. Більшість жителів Сен-Мартена залишилися без даху над головою і позбавлені засобів до існування. Уже завтра цей французький острів відвідає президент Еммануель Макрон. Велика Британія теж пильно стежить за ситуацією в зоні лиха. Військові Сполученого Королівства прямують до британських Віргінських островів, у які залучать для ліквідації наслідків урагану.